Це як GitHub Copilot допомагає писати код. Один із прийомів – це написати коментар, і він буде підказувати. Наприклад, я пишу коментар, і він сірим текстом підказує. To do, remove this. Начебто я збирався це видалити. Насправді я міг би, але ні. Зараз я збираюся розбити це на два тапи. Тому я це напишу. Split this into two tops. Наступний рядок. Він намагається вгадати мій намір. First one to notify user. Перший, щоб оповістити користувача. Не зовсім. First one to navigate. І тут він вгадує. Гаразд. Другий. Second one to reload the page. Це вірно. Мені залишається тільки натискати табуляцію, і він дописує.